Маріупольський напрямок під вогнем терористів. Основний удар припав на Широкине. Його обстрілюють цілодобово, заявляє штаб АТО. За словами прес-офіцера Анатолія Стельмаха, по українських позиціях б'ють із танків, артилерії та мінометів. Водночас розвідка перевіряє, яке підкріплення надійшло б терористам, заявив речник штабу сектора М Дмитро Чалий. Новинам першого він розказав, поки що в районі тихо. На ранок було спокійно, ніч пройшла також спокійно. Вчора до нас були обстріли, 13 обстрілів. Останній був в 21-й годині. Один нас загиблий, один поранений.